Маріця, розкажи, де тато працює? Де? Яка тата робота? На якій машині їздить? Як звук тата? Поліції. Поліції? А як машина? Як машина їздить? Поліцейський. Що, серйозно? І ти завжди лізеш, дивитися в вікно, де тато їде? Не страшно тобі? Бо тато оберігає. Маленька така, самий головний нас член сім'ї – це Злата. Їй рік і 3 місяці. Така непосидюща, завжди чекає татка з роботи. Може, як я на зміні, якщо на день на зміну, то цілий день не їсть. Чекає, поки я не прийду з роботи. Тоді зустрічають мене, двоє нападають. Тільки я відкриваю ключ в замок і зразу біжить і піщить. І це теж. А це Марія, 4 роки скоро, і ходить в садочок. Скільки рочки? Покажи тако, скільки на пальчиках? Отако. То забагато, отако, кажи. Отак скільки. Скільки то є? 4. Пішов в школу вчителем працювати, вчителем фізкультури. Попрацювавши, можна сказати, майже рік, та й попав так під часткову мобілізацію в 24-ту механізовану бригаду міста Яворів, який сам провів 2 місяці на полігоні. Після 2 місяців, 7 липня, нас відправили на схід брати участь в антитерористичній операції. Починаючи з-під Слов'янська, Крива Лука, блокпости Артьомовськ, потім звільняли спільно з 95-ю бригадою Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Дякувати Богу, все добре, живий-здоровий вернувся додому. Саме пропонували реабілітацію їхати, десь психологічна реабілітація, я відказався. Саме лучше, кажу, реабілітація – це повернутися в школу до своїх дітей. Да-да. А я тобі дала каву, скажи. Добре, зараз ми підемо каву пити. Пішов у патрульну поліцію, можна сказати, щоб змінити щось. Ну, на мою думку, ми за цей рік часу багато що поміняли. Хоч є багато людей, які говорять, що ви нічого не поміняли. Добре. Що ви нічого не поміняли, вам тільки даремно гроші платять. Я так не вважаю. Дуже багато зроблено в місті Луцьку для того, щоб, можна сказати, було безпечніше. Потім почались скасовувати протоколи по 130 статті, тобто керування трансмезасовими алкогольним сп'яніння. Тобто теж дуже мені, як сказати, цікаво, як судді керуються і скасовують протоколи, коли людина є п'яна і керує, сіла за кермо і їздить по Луцьку, і потім ще щось доказує, що вона не їздила по Луцьку. У нас на бодікамерах видно, як вони виходять з машини, як вони усвідомлюють, як вони говорять, що там порішає, в мене там той знайомий, але судді щось, як сказати, не беруть до уваги, каже, ваші бодікамери не є сертифіковані, це не є доказ. Колись можна було, як кажуть, порішати на місці зразу з працівниками ДАІ. Так само зараз бачать, що з нами не можна вирішити це питання, що на місці ми зразу оформляємо, і, як сказати, це ж є дуже грубе порушення. А зараз судді йдуть на те. Суддям зараз, можна сказати, не проводять реформу, вони знають, що їм нічого не буде. Я спинив батюшку біля Варшавського ринку, це було, пам'ятаю. Батюшка вийшов і зразу перебіг дорогу. Ну, мене це, як сказати, думало, нічого собі, став на пішохідному переході. Потім ми розвернулися, пам'ятаю, підходить, знову батюшка, давай їхати. Я його доганяю, можна сказати, постукав по машині, він зупинився. Потім давай щось ухилятися від мене, ухилятися. Я кажу до нього, придвіть посвідчення водія, реєстраційний документ. Він такого типу тикає мені, каже, на мене не дивиться. Потім я йому запропонував вийти, причину зупинки, він зразу, я знаю, я кажу, що ви знаєте, що стану пішохідному. Кажу, бачите, ви свідомо стане. Потім він вийшов і я почув різкий запах алкоголю, спружнину рота. Я йому запропонував пройти. Він пройшов, вийшло 0,96. Суд взяв, закрив справу по 247 відсутність складу злочину. Я зараз перебуваю на посаді командир роти. Був у мене, можна сказати, звільнилися троє людей. Один звільнився в зв'язку з тим, що це не його. Що це не його патрульна поліція. Тобто він не мав терпіння спілкуватися з людьми. Він думав, як то знаєте, кажуть, гарно постелили,
і ти собі м'яко падаєш. Ну то я йшов в патрульну поліцію і знаю, що це воно так не буде. Бачу, що, як сказати, так не можна говорити, що нас бояться. Ну, але нас бояться не тому, що ми приїдемо там на ВІМ, а тому, що ми можемо штрафувати. Тобто вже кінчився оцей бархатний період. Пробачте, я більше так не буду. Нас звинувачують в тому, що ми не є професіоналами своєї справи. Ну, з одної сторони, я згідний, що ми не є професіоналами своєї справи. Наприклад, я не буду там нас порівнювати з іншими країнами. Ми молода країна, ми йдемо до чого з часом, все буде. Треба, щоб люди в нас повірили. Злата, як зайчик пригає? Я не роблю прих. Все, Маріця, все, не бігай. Все, будемо йти, татко буде йти, да? О, бачиш? Вже дуже люб. Люкс? Все, давайте цьому тату йде вже. Давайте. Слад, дай цьому тату, дай. Дайте. Тату, я не вижу тату. Вип'ю, все, давайте, папа. Давай, тату. Давай. Все, давай. Дай, папа. Папа.